Можешь прогреть себя за руки. Все? Съел? Нет. Это тебе мой подарок такой. Давайте пойдем песенку. Про кого мы стоим? Учить балерину, и там вот так надо было. Ну как это положено сейчас, там все оплачено. Наш коллектив, и я как руководитель понимаю о том, что жизнь и здоровье детей – это самое главное в дошкольном возрасте. Поэтому создаются абсолютно все условия для того, чтобы детям было уютно здесь, тепло, чтобы детский сад был вторым домом для ребенка. В нашем саду созданы абсолютно все условия для того, чтобы детям было комфортно, уютно. Еще 2 года тому назад у нас установлено автономные котельное оборудование, регулируя температуру воздуха в группах. У нас заключен договор с фирмой, которая по первому зову руководителя приходит и обслуживает этот котел. И в этом году точно так же произошло. Когда город отключил тепло полностью, мы сразу же перешли на свой автономный котел. Температура воздуха постоянно мы его и не выключали, выключили только на выходные, на праздничные дни, но зная о том, что во вторник 18 числа придут дети, мы включили его накануне вечером, когда дети утром пришли, в группах было уютно, тепло. Помимо этого, в 5-м саду есть еще и гелевые установки, которые обогревают горячую воду. Они не связаны с котельным оборудованием, они отдельно работают. И у нас круглогодично горячая вода, детям уютно, сейчас 20-23 градуса температура воздуха в группах. Дети в облегченной одежде. Помимо этого у нас обогреваются полы на 1-м этаже, где находятся маленькие дети. Поэтому родители могут быть спокойными, работать спокойно, дети ухоженные, детям тепло и уютно в нашем саду. Вода горячая круглогодично, мы ее не выключаем. Мы надеемся, что будет большая экономия, когда у нас будет солнце летом, потому что сейчас, если даже солнца нет, гелевая установка, там установлены тены, которые подогревают воду за счет тенов, и идет перерасход электроэнергии. Но потом, я так думаю, что когда будет у нас солнце, мы вообще откажемся от электроэнергии, так говорит фирма, и так должно быть, так должно быть. Вот. Но на данный момент, говорю, в те лимиты, которые нам выделили, мы вкладываемся. Я не могу сказать, как дорого, сколько стоит эта система, это знает больше наш УКС, но лимиты, те, которые нам выделили по электроэнергии, по теплу, мы в них вкладываемся. Поэтому экономии сейчас на данный момент никакой абсолютно нету. На выходные дни, конечно, было нецелесообразно работать, потому что никого здесь не было. А сейчас работает котел и гелевая установка на полную мощность. Где холоднее, дома или в детском саду? Дома! Дома холоднее. Ну, у нас 20. Вот. Прекрасно, что дети, ну, как бы они... Вот они переключают автоматически... компьютерную, да, на горячую воду, чтобы у нас круглогодично была горячая вода. Тебе холодно? Ладно. А куда ты греешь? Я очень не... Полное предложение. А мало, что выше? Мало, да. Сегодня здесь мало. Ну, они вот сейчас, знаете, между пастой и подбирают. А ты как хочешь? Садочок обігрівається за рахунок котла, який у нас автономний, зараз працює. Середня температура по усім приміщенням садочку – 24 градуси тепла. Працює наш сантехнік, він включає. Ми контролюємо середню температуру, тобто підтримуємо температурний режим, щоб діткам було зручно, тепло. Батьки заходять з дітьми з вулиці, кажуть, як у вас тепло. Працює добре так, так. Да. Якщо нам потрібно, ми включили, і нам тепло.
Я не можу сказати про вигоду, не маю такої інформації. Номер один. В групових приміщеннях, де знаходяться діти, тепло. Як тільки він відімкнули централізоване опалення, нам дозволили вимкнути наші кондиціонери, які підігрівають повітря в приміщеннях. І також ми включили теплі підлоги, які змонтовані в цьому році, влітку, коли ми робили нову систему опалення. Але ми не змогли всі групи запустити, тому що не витримує напруги котел, да, він вибиває. Тому що у нас тут достатньо великий дошкільний заклад. Ми включили в чотирьох групах теплі підлоги на перших поверхах і включили теплу підлогу і опалення в басейні, щоб він продовжував роботи. Тобто там підігрівається і вода, і батареї, там дуже тепло, комфортно. Ось. А на всіх інших групах вимкнуті кондиціонери. Тобто зараз у нас достатньо тепло. В групах середня десь температура 20 градусів. Саме холодніше це у нас в приймальних роздягалках, де діти заходять, там немає ніяких обігрюючих приладів, десь 17 градусів. Ну там діти швидко роздягаються, зранку їм батьки допомагають. А от основну ж частину дня вони знаходяться в ігрових і в спальні. Там добре у нас. Літом ми здали систему опалення, а цей котел нам монтували ще позаминулому році. Він достатньо малий такий у нас. Ну, розумієте, він в нашому садку від спочатку не розраховується того, що він підігрівав опалення. Його монтували саме для того, щоб підігрівати систему в басейні, тому що він от зараз у такий міжсезон він не може працювати і в басейні точно так. І, в принципі, в деяких групах теплі підлоги, це там, де вони змонтовані. Воду гріємо окремим котлом, у нас він давно ще, мабуть, з 2000 року працює. Тобто у нас не ставили такого великого котла, як в інших закладах, там в п'ятому, я знаю, в третьому дошкільному закладі. У нас він маленький, розрахований саме для цільового призначення. Нам зараз тепло, да? Ви можете прийти подивитися. Ми сьогодні навіть показували колективний огляд заняття в басейні. Ось там були батьки сказали, що їм навіть жарко, тому що десь 28 градусів, ну така повинна бути температура повітря в басейні. Ось там дуже тепло. А в групах десь, я говорю, 20-21. Деякі мудряться до 23 підігрітися, де два кондиціонери стоїть, у нас є другі поверхи, по два ми поставили, і в спальні, в ігровій. Там 23 навіть градуси. Ви ліміти вписуєтеся? Ні, не вписуємося, звичайно. Вже ми щодня ж даємо показники електроенергії, скільки ми витрачаємо. То вже на минулому тижні нам бухгалтер сказала, що ви прибираєте ліміти. Ну, вчора на нараді Майя Петрівна і Лариса Георгіївна сказали, що буду щось придумувати, щоб вийти з цієї ситуації. Не ми ж мені, що така погода на дворі. Ну, в принципі, це, я думаю, зараз всі садки вийдуть з лімітів, тому що не розраховано в такому обсязі вживати електроенергію. Ну, ми зараз обігріваємось нашим котлом, який нам поставили, електричним котлом.
Включили ми його вперше, коли у нас вимкнули централізоване опалення. Але так як дні стояли більш-менш теплі, ми його вимкнули і вимикали на вихідні. Він дуже багато розходує електроенергії. Зараз, коли було 3 вихідних на Великдень, ми увімкнули котел ввечері в понеділок. До ранку, чесно кажучи, він не встиг прогріти так, як би нам хотілося, ну, але якусь мінімальну температуру нагрів. Там, де ми не догрілися, ми включили ще протягом дня конвектори. У нас ще є додатково, нам ставили цієї зими. І, в принципі, за день температура була абсолютно комфортною для перебування дітей. Проблеми з опаленням виникають там, де вони і були взимку. Там, де були проблемні класи, там і зараз котел все одно, система опалення не помінялася. Але у всіх тих проблемних класах взимку були встановлені електричні додаткові конвектори. Тому зараз вони всі увімкнулися і, ну, в принципі, комфортна температура. Єдине, що на ніч ми вмикаємо великий котел загальний на 3 тени, тобто майже на повну потужність, а зранку вмикаємо тільки на 2 тени через те, що у нас цілий день працює кухня. А в кухні дуже багато, ну, велика потужність електричних приладів, і ми просто боїмося за нашу систему. Там проблема була в самій системі опалення. Зараз там будуть вирішувати, були у нас і інженери, і всі. Тому зараз, ну, це суто технічні такі проблеми. Але я ж кажу, там, де вони не обігріваються загальним котлом, ми вмикнули всюди електричні конвектори додаткові. В деяких класах їх навіть стоїть 2. От сьогодні в деякі приміщення я заходила, то було і 22 градуси теж. Найнижча температура, якщо я не помиляюсь, 19 градусів. Ну, це вам, мабуть, краще скаже бухгалтерія наша, наскільки це дорого, тому що в цифрах вони вам можуть сказати. Але те, що котел, ну, так, щоб для порівняння вам сказати, наприклад, якщо наша будівля за місяць використала якусь певну кількість кіловат електроенергії, то котел загальний використовує 1/3 за 3 дні. Тобто, ну, чесно кажучи, дорого, але я не думаю, що якщо б ми поставили в кожен клас окремі 2 конвектори і не користувалися б котлом, нам би треба було тоді обігрівати і актову залу, і спортивну залу, і коридори, і все інше, і що воно було б дешевше. Нам було сказано, як керівникам, що ми робимо все для того, щоб було комфортно нашим дітям. Ми так і стараємось робити, щоб нашим діткам було комфортно. У нас є ясельна група, дітки, яким від 2 до 3 років. Там у них взагалі тепла підлога. І от на сьогоднішній день зранку було 21 градус, зараз уже в обід уже 23 градуси. Тобто, я думаю, що дітям комфортно. Іноді в деяких моментах дітям може в дитячому садку набагато комфортніше, ніж вдома. Тому що у нас трохи ще, знаєте, ну, сприймається так. Коли вдома 15 градусів, батьки тривогу не б'ють, да? Деякі економлять і не вмикають електричні прилади. А коли в дитячому садку 19, все, кінець світу. Хоча діти рухаються, ми батькам говоримо, що достатньо всього-навсього одягнути додаткові штанці чи якусь жилеточку. І діти рухаються, вони не сидять коло комп'ютера, як, наприклад, дорослі. Да? І у них це проходить набагато м'якше і легше, ніж здається дорослим. Що ми вночі вмикаємо на більшу потужність, щоб за ніч до ранку дітям прогрілося, щоб діти зранку прийшли в тепле приміщення. Потім підтримуємо. Я сподіваюся дуже на нашу погоду і сподіваюся на те, що це сьогодні-завтра ми це переживемо і катастрофи у нас ніякої не буде. Принаймні у нас тепло.